Коли народився Максим, я була найщасливішою мамою в світі. Він був такий маленький, такий сильний. І я навіть подумати не могла, що через 3 роки мені доведеться боротися за його життя. Мені важко про це говорити, але Максим хворіє. І ця хвороба щодня відбирає в нього рух, сили, дитинство. Він ще не знає, чому йому важче бігати, чому його ніжки втомлюються. А я дивлюся і боюся. Боюся, що часу не вистачить. Я не можу здатися. Я шукаю кожен шанс, кожну можливість врятувати його, тому що він мій хлопчик, мій син, моє серце. Я не прошу багато, лише трішки надії для мого Максима.